Газорозподільний пункт у селі Люботин Хмельницького району. Саме у таких пунктах блакитне паливо переводять з високого на середній тиск, аби потім подати споживачам до кожної хати. Газівники перевіряють цілісність мереж, щоб забезпечити краянам безперебійне і безпечне постачання природного газу. Газорозподільний пункт потребує обстеження і на витік газу, і змащують крани, муфти і так далі. Тобто для того, щоб не було витоку і все надійно працювало. На функціонування газотранспортної системи в області, а це понад 17 тисяч кілометрів газових мереж, більше 2,5 тисяч розподільних пунктів, сотні технічних споруд, нині витрачається приблизно 10-13% від тарифу на блакитне паливо. Отримані гроші, в першу чергу, газівники направляють на забезпечення роботи аварійних служб. Аварійна бригада, яка працює в нас цілодобово і круглий місяць, вона десь в місяць приблизно наїжджає 1800-2000 кілометрів в місяць. Це одна аварійна бригада. У нас по області їх є 22 аварійних машини, а всього у нас є, якщо 4 зміни, це 88 бригад. Крім того, значних витрат потребує і оновлення обладнання. Газівники розповідають, застарілі мережі і пристрої необхідно вчасно замінювати. Лише тоді можна гарантувати цілодобову подачу блакитного палива і убезпечити споживачів від надзвичайних подій. Якщо взяти заміну обладнання ГРП, там вже стоїть капітальна будівля або будівля стоїть блочна, це вже порядка 200 тисяч гривень треба, щоб замінити одне тільки газогенеруюче обладнання. Ритмічне фінансування газотранспортної системи очікується після відокремлення від тарифу за газ, плати за обслуговування мереж і доставку блакитного палива. Цю європейську практику вирішила застосувати в Україні Комісія з енергетичного регулювання. В облгазах кажуть, плата за потужність дозволить не залежати від сезонності споживання природного газу. Коли ми починаємо виконувати якісь роботи підготовчі до опалювального періоду, ремонтувати газопроводи, ремонтувати обладнання, в нас в літній період коштів не вистачає, а бракує. Відокремлення плати за транспортування газу передбачено законом України про ринок природного газу. Завдяки запровадженню цієї норми, кажуть фахівці, споживачі невдовзі реально побачать, на що йдуть їхні гроші. А це, врешті-решт, сприятиме економії блакитного палива.